Що змушує людей іти в політику? Бажання допомогти своїм виборцям чи отримати вплив, гроші та посади? Чому після виборів вони забувають про свої обіцянки і замість того, щоб дбати про розвиток міста, продовжують грабувати нас із вами, займаючись популізмом, інтригами та всім тим, що нівелює депутатську діяльність? Вы верный сын Отечества. Благодарю вас. 500 рублей могут спасти гиганта мысли. Скажите, а 200 рублей не могут спасти гиганта мысли? Я думаю, торг здесь неуместен. Передача «Служба розшуку депутатів» пролиє світло на всі оборудки нечистих на руку ділків у політиці. Мене звуть Микола Кобилюк. Щирі вітання. Депутат Чернівецької міськради Ромео Скрипа, попри свою мінімальну публічність, є одним із найяскравіших бізнесменів у складі депутатського корпусу. Представник пропрезидентської партії цього року був визнаний як найбагатший обранець чинного скликання міськради за загальними сімейними доходами. Задекларувавши понад 9 мільйонів гривень доходів сім'ї, Ромео Скрипа у рейтингу статків обігнав навіть таких багатіїв Чернівецької ратуші, як Валерій Чинуш, Валерій Найдеш та Анатолій Чесанов. Деньги. Им все равно, плох я или хорош. Храплю я во сне или нет. И какому я молюсь Богу. На свете всего 3 вещи вам никогда не изменят. Собаки, пончики и деньги. Сьогоднішнього героя нашої передачі важко записати до когорти тих політиків, що плетуть інтриги у вже традиційному протистоянні депутатського корпусу та міського голови. Депутат, який, між іншим, 2 роки тому вперше отримав мандат, не відзначається такою активністю заяв та повідомлень на сесіях міськради, як деякі його колеги. І схоже, що однією з найбільш резонансних згадок про обранця у місцевій пресі було повідомлення про те, що Ромео Скрипа, керівник будівельної фірми, задекларував понад 3 десятки квартир. Ну так как? Будем переезжать в новый дом? Или будем капризничать? Чему же это капризничать? Я все законы знаю. Со мной надо по-хорошему. Минулого року місцеві ЗМІ смакували деталями приїзду відомої української співачки Ольги Полякової до Чернівців. Як з'ясувалося, зірка була запрошена на весілля депутата Ромео Скрипи. А як обранець починав свій бізнесовий і політичний шлях, дізнаємося уже за мить у рубриці «Досьє». Досьє. Скрипа Ромео Титусович. Народився 14 листопада 1985 року. Освіта вища. Член політичної партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Працює директором будівельної фірми «Ромтісбуд». Торік Скрипа задекларував майже 10 мільйонів гривень заробітку, 32 квартири і 3 житлових будинки. Депутат володіє автомобілями Mercedes Sprinter, Volkswagen, KAMAZ, MAN, Audi Q7. Водночас дружина Скрипи їздить на автомобілі BMW X6. Ромео Скрипа проводить прийом виборців щосереди у громадській приймальні на бульварі Героїв Крут, 4Ж. А чи проводить депутат Скрипа прийоми виборців і чи важко пересічному жителю міста зустрітися з обранцем заради вирішення проблем? Наша знімальна група традиційно вирішила це з'ясувати, прийшовши до приймальні депутата. Служба розшуку депутатів продовжує відвідувати громадські приймальні депутатів Чернівецької міської ради. Сьогодні середа, за київським часом 16 година 16 хвилин, і це означає, що тут, на бульварі Героїв Крут, має проводити зараз прийом депутат Ромео Скрипа. Але бачимо, що двері зачинені. Тому ми спробуємо зателефонувати до народного обранця, щоб поцікавитись, чи буде він сьогодні приймати людей. Алло, пане Ромео, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні проводите прийом виборців? Так, але десь за півгодинки, бо там має бути помічниця. Ну, зараз ми знаходимося поблизу дверей вашої приймальні, тут зачинено.
І Ну, зараз помічниця має під'їхати, а я десь за півгодинки маю бути. Зрозумів. Тоді ми дочекаємося вас. Дякую. Добре, да. Ми залишилися чекати на приїзд депутата до його приймальні. Ромео Скрипа виявився пунктуальним. Майже через півгодини після дзвінка він прибув до нас. Ви успішний підприємець із успішної сім'ї, дружина також із успішної сім'ї. Для чого вам депутатство? Чому пішли в політику? Ну, як вам сказати, чому пішов в політику? Ну, насамперед, хочеться до того, як я став політиком, до того, як став я депутатом міської ради, я від своєї підприємницької діяльності також допомагав різним організаціям, і громадським організаціям, і різним дитячим садочкам, школах. Але це все було зроблено за власні кошти, ці всі внески. А на прохання, чому в мене все-таки наважився на це, на прохання деяких, як сказати, вихователів дитячих садочків і шкіл, вони мене підбурювали на цей крок. Тому якось я для себе хотів спробувати, а чому ні? Може, дійсно щось завдяки тому, що я є депутатом міської ради, може щось можна зробити наприклад, для даного округу. Я працюю як фізична особа-підприємець, тому за свої власні кошти я будую, а потім я їх реалізую завдяки тому, що продаю. У 2015 році міський голова Олексій Каспрук називав вас, ваше прізвище серед тих, кого він бачить секретарем міської ради, претендентом, вірніше, на посаду секретаря. Як гадаєте зараз, чи могли би із цією посадою справитися, із обов'язками? І чи не образливо вам щодо пропозиції вам очолити секретарське крісло, справа не дійшла? Абсолютно не образливо. У нас на засідання фракції було прийнято таке рішення. У нас було перший раз було 4 кандидати. Це Максимюк, Сєхов, Романчишин та я. Але на засіданні фракції ми прийняли таке рішення, що будемо на цю посаду рекомендувати і видвігати Сєхова Володимира. Я думаю, що впевнений в тому, що якщо я б захотів, я б справився з цим завданням. Тому що робота для мене не є, як сказати, препятствием. Перешкоду. Я люблю працювати і рахую, і вважаю, що я б справився з цією посадою. І готові були би, хоча б формально не займатися бізнесом? Ви ж розумієте, що в мене вже є цей бізнес, тому я від нього нікуди не втечу. Те, що людина, яка займає якусь посаду, не має права мати якийсь бізнес або займатися якоюсь підприємницькою діяльністю, це дійсно так і є. Я б довірив це діло своєму батькові, та в мене є і дружина, є і мама, яка займається підприємницькою діяльністю. Стосовно Василя Продана, наша фракція не має нічого проти, але ми розуміємо, що конфронтація, тобто те, що міський голова з Василем Проданом буде тяжко якось працювати, ми це всі прекрасно розуміємо. Тому позиція нашої фракції, ми не підтримуємо цю кандидатуру. Не тому, що ми щось маємо проти саме цієї особи, але ми хочемо, щоб була та кандидатура і та людина, яка зможе працювати разом з міським головою. Ви не надто публічна особа у депутатському корпусі, якщо говорити скажімо, про засідання, сесії міської ради. І проте цікаво було би почути вашу думку з приводу розв'язання цієї політичної кризи, про яку ви щойно сказали у міській раді. Все-таки перевибори? Звісно, було б краще пошук якогось консенсусу, як ви кажете, але ми бачимо, що за 2 роки цей пошук так і не здійснився. Тому
Особисто я не проти перевиборів. Можливо, це і буде на краще для нашого міста, а можливо, це буде і не на краще, можливо, буде і гірше. Я особисто не проти перевиборів. Якщо вони готові йти. Готовий, я завжди готовий, так. Тобто я цього не тримаюся, для мене це не є якимись амбіціями бути депутатом міської ради. Пізніше ми традиційно вирішили з'ясувати, чи знають чернівчани, які проживають у межах виборчого округу, де обирався депутатом Ромео Скрипа, свого представника у міській раді. Скажіть, будь ласка, чи знаєте цю людину? Ні. Його звати Ромео Скрипа. Знайоме прізвище? Ні. Не чого. Депутат Чернівецької міської ради. А когось знаєте із депутатів наших? Ні. Не знаєте, не цікавитесь? Ні. Поняття не маю. Його звати Ромео Скрипа. Незнайоме прізвище. Він депутат міської ради нашої Чернівецької. Знаєте, а кого знаєте із наших депутатів? Чи нікого. У мене такий принцип роботи був, що я утром хожу на роботу і вечором прихожу з головного управління МЧС. А лишнього времени, щоб знайомитися з депутатами, у мене не було. Утром деньги, днем стулья. Днем деньги, вечером стулья. Вечером деньги, ночью стулья. Ночью деньги, утром стулья. Утром стулья. Ну все, ясно. Скрипу знаю. Що саме про нього знаєте? Що чули? Что чулы? Что есть такой депутат, вроде хочет хорошие дела делать, но не всегда доделывает. А що саме? Ну, например, вот тут строили дорожку, построили дамбу. Он присутствовал, я ему предлагал, говорю, сделайте какие-то промежуточные проходы для ливневой воды, потому что иначе затапливает. Не сделали. Была машина, то есть дело вроде хорошее, но недоделанное. Выливали бетон, оставили на газоне, убрать не убрали. То есть дело было хорошее, а, извините, итоги получаются не всегда продуманно. Или человека не волнует последствия. Когда подсказывают, нужно все-таки немножечко реагировать. Мы тут вместе знаем наши тонкости и нюансы. И, в общем-то, на нормальных людей, не сумасшедших, можно обращать внимание. Я лично с ним по этому поводу беседовал, когда делалась вот эта вот дорожка от того дома к этому. Значит, как только идет вода, здесь получается дамба, здесь вот этот проход там заливают, и люди пройти не могут. Плюс, я говорю, за собой, когда делалась эта бетонная дорожка, не убирают. Газоны как были, вот заваленные, а мне там немножко заросли, кто-то машины стал ставить в связи с тем, что этот бетон. А, в общем-то, дело хорошее было. Продумано, немножко недоделанное. Поэтому, если бы люди доводили до конца, возможно, то есть начали и доделали до конца, возможно, был бы только не просто плюс, а 2 плюса. Його звати Ромео Скрипа. Знайоме прізвище? Ні. Не знаєте? Він депутат міської ради. Не в курсі? Добре. Чи знаєте кого-небудь із депутатів, якщо так, то кого? Ні. Вони для мене нічого такого не роблять, щоб я їх знала всіх, розумієте? Як оцінюєте загалом діяльність нашої міської ради? Я не хочу це говорити, вибачте, будь ласка. Десь бачу, мабуть, тут он. Десь бачу. Його звати Ромео Скрипа. Знайоме прізвище? Там є туди. Знаєте, хто він, чим займається? Думаю, что буряк не копает в это время. Доктор, у меня редкий случай. Аллергия. Аллергия на что? На работу. Ну, вот как идти на работу? Ну, прямо все тело пятнами покрывается и все. Як оцінюєте діяльність нашої міської ради? Ну, раньше хорошо было, но сейчас я не знаю. Никаких привилегий нет вообще. Даже не на автобусе нету. Вот. Раньше был Михайлишин, хотя бы там что-то, ну, хотя бы на это ехали, на автобусах. А сейчас что-то. Ага. Короче, ничего хорошего не будет. Депутат міської ради, по-моєму. Як його звати? Олександр чи ні? Ні, його звати Ромео Скрипа. Ну, Як оцінюєте його діяльність? положительно. Що він зробив для вас? От, площадочку дитячу там зробив, от там майданчики, от там ці ліхтарики там такі світять. Угу. Як загалом оцінюєте діяльність нашої міської ради, депутатського корпусу?
Ну, не знаю, щось з мером вони там не діляться, не знаю чого, щось все время противоположні у них поняття, чи як, я не знаю, як правильно сказати. Там за тролейбуси говорили, мер вроді говорить, що тролейбуси би, а депутати проти, яка причина в цьому, то... Його звати Ромео Скрипа. Знайоме прізвище? А, це знайомий. Хто це? Депутат. Так. А що знаєте про нього? Що чули про нього? Доріжку зробив тут. І це, мабуть, він знов там упорядковує. Щось будують якісь от ззаді будинку. Ну, можливо. А як оцінюєте загалом нашу міську раду? Так, як і державну владу. Однаково. Його звати Ромео Скрипа. Знайоме прізвище? Не знаю. Не знаєте? Він депутат нашої міської ради. Туди не ходжу, не знаю їх. Поспілкувавшись із мешканцями бульвару Героїв Крут, ми дійшли до висновку, що діяльність депутата Ромео Скрипи є досить впізнаваною для чернівчан. Якщо ви не можете знайти свого депутата, або якщо вас обурює те, що депутат, якому ви доручили працювати на благо міста, не вирішує проблеми вашого району, вам допоможе передача «Служба розшуку депутатів». Свої історії про діяльність чи бездіяльність народних обранців надсилайте за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. А ми зустрінемось за тиждень.